З приходом весни розпочинається сезон катання на роликах та самокатах. Професіонали демонструють незвичайні трюки і стрибки. Любителі катаються просто ради задоволення, а деякі лише мріють про таку річ. Як правило, в магазині пропонують безліч моделей. І завжди стоїть питання, які ж придбати? Сьогодні ми вирішили розібратися у цьому питанні. Перші ролики були зроблені бельгійським винахідником Джозефом Мерліном у 1760 році. Вони були аналогом ковзанів, залізні колеса стояли в один ряд, а кататися можна було лише в приміщеннях. За іншими даними, ролики з'явились значно раніше – в Південній Європі та Скандинавії. Тоді до черевиків були приєднані ролики на дерев'яних катках. Роликові ковзани зазнали чималих змін перед тим, як стали схожі на ті, якими ми користуємось сьогодні. Ролики поділяються на навчальні. В них два колеса спереду, два колеса ззаду. В них розмір 27-30. Це для дітей, які ще не розуміють, як на них кататися, тобто, щоб вони не падали і саме мали розуміння, як на них їздити. Вони є як для дівчат, так і для хлопчиків по кольорам. В них пластикові колеса. У них надійні фіксатори для того, щоб нога дитини не ковзала по самій довжині. Ролики 30-30-30 – це для дітей, які вже мають розуміння в тому, як їздить. Вони є як і двох видів пластику колеса – як твердий і м'який. Це покращує їзду на асфальті, а також при нерівностях вони менш шумлять і надійніше кріпляться нога у них. Далі йдуть ролики 34-37. Вони вже йдуть із металічною основою. Вона покращує їзду на неровностях. Також йде пластикова вставка і кожзам. Це для того, щоб ноги не пріли і також надійно фіксувалися внутрі. Також є гальма, але для того, щоб швидко і манервувати, вони не потрібні. Вони також знімаються, витримують вагу до 60 кілограмів. Чи не кожна дитина на день народження мріє отримати ролики в якості подарунка? Фахівці рекомендують купувати їх дитині у 5-6 років, оскільки саме до цього віку в неї формується рухова координація і впевненість. Сьогодні ролики для дитини є одним із найпопулярніших видів розваг. Купили ми їх саме 4 роки назад. Я їх дуже хотіла, коли хтось проїжджав по вулиці на роликах, мені так хотілося їх, я мріяла, як я буду кататися у парку. Але колись це сталося, і ми пішли купляти ролики. Я обрала саме ці, бо вони мені здалися з дівчачими. І ще це мій улюблений колір фіолетовий. Катаюся я літом, тому що бувають дощі, і тоді не дуже, тоді важко. І ще я розкажу про те, що тут є гальма. Тому як і це логічно, що це їх зробили на одному, тому що якби було на двох, то якби ти гальмував, то можна було просто впасти. Колеса в мене є на роликах колеса пластмасові, тоді вони дуже шумлять, а в мене вони беззвучні. Швидко їздити, звичайно, дуже прикольно, але можна тоді впасти. А от змагатися з кимось потрібно по рівній алеї. Головним критерієм при виборі роликових ковзанів є бажаний стиль катання. Ковзани поділяються на ті, що призначені для агресивного катання, ковзанярського спорту, а також для фрискейта, слалому і фітнесу. Для новачків, які ще не визначилися зі стилем, спеціалісти рекомендують ролики для фітнесу. Такі ковзани можуть мати твердий або м'який черевик. Твердий виготовляють з литої пластмаси, м'який нагадує високі кросівки і має жорсткий каркас для підтримки ноги. Новачкам бажано вибирати ролики з м'яким черевиком, оскільки вони легкі й комфортні.
Ролики поділяються і з пластиковою основою, і пластиковим обідом, і кожзамом. Переваги у кожзама і пластиковим обідом тим, що коли при ударі сильному пластик може тріснутися, і це впливає на надійну фіксацію ноги в подальшому використанні. А коли кожзам, от самий, то при ударі лопається пластик, але фіксація ноги залишається на тому же рівні. Переваги в пластикових роликах в тому, що там є внутрішній вкладиш, який витягується. При довгому використанні можна витягувати. Їх потрібно міряти, щоб нога надійно фіксувалася і при їзді не було рухів вперед-назад. Важливим елементом роликів є рама, зроблена з металу або пластику. Легкі металеві рами допомагають розвивати велику швидкість, але, на жаль, мають низьку амортизацію. Пластикові рами, навпаки, добре амортизують, тому нога в них не відчуває вібрації. Єдиний недолік металевих рам – здатність гнутися. Тому новачкам краще вибирати рами з пластику. Вони важчі, не схильні до деформацій і зламати їх досить важко. На якість роликів найбільше впливає розмір коліс та матеріал, з якого вони вироблені. Головні критерії – це діаметр, обід та жорсткість. Для недосвідчених ролерів підійде діаметр 76-82 мм. Більший діаметр використовується у бігових ковзанах і не рекомендується новачкам. На жаль, чим менше діаметр, тим гірша амортизація. Жорсткість коліс для початківців має бути у межах 78-80. Велика жорсткість підходить для досвідчених ролерів. Крім цього, не менш важливим є підшипники, що кріпляться на колесах, оскільки чим вище їхній клас точності, тим легше розвинути велику швидкість. Також перед купівлею роликів разом з дитиною можна відвідати ролердром, взяти ролики на прокат, отримати кілька уроків катання у професійного інструктора для того, щоб з'ясувати, чи взагалі подобається катання дитині і чи варто купувати її власні ролики. У нас розміри взагалі є з 28-го, отже з маленького розміру, до 47-го. Якщо, наприклад, бажано приходити своїми роликами, в принципі, це в нас тільки запрошується до цього, час у нас без обмежень. Найчастіше в нас взагалі не якби по вихідним. У нас багато дітей приходить зранку, тому що батьки відразу відривають з ліжка, відразу на ролідром, і хоч у нас тут черга вже стоїть. Ось так, що приходять маленькі, взагалі і студенти приходять, так зрозумів, після пари, вони приходять вже в обід, під вечір. Але бувають такі випадки, що приходять вже і дорослі, також беруть інструкторів, катаються. В принципі, в нас вік без обмежень. Звичайно, з маленького ми беремо дітей 4-5 років маленькі, а вже там вже без обмеження віку на себе. Падіння на роликах неминучі навіть у майстрів, тому важливо захистити себе чи дитину від можливих травм. Купуючи ролики, не нехтуйте якісним захистом – шоломом, наколінниками і налокітниками. Захисні шоломи регулюються за розміром, але при покупці їх слід обов'язково приміряти. Хороший шолом повинен мати внутрішню прокладку, сидіти щільно, але не тиснути голови. Звертайте увагу на товщину пластика і якість швів. Коліна, долоні і лікті найчастіше страждають під час падінь. Отож, захист їм забезпечують двошарові накладки з міцним зовнішнім шаром і м'яким внутрішнім. Для безпечної їзди на роликах є шлеми і захисні щитки. Вони відрізняються по розмірам ML і ML і XL. А також вони бувають точечні та загальної захисту. Точний захист – це коли дитина їде і падає в одну точку, щитки не ламаються і беруть удар більше на себе. Загальний захист призначений для того, коли дитина падає назад і не контролює своє падіння. Шоломи відрізняються один від одного саме задньою частиною. Є тонка частина захисту і є широка. Потрібно вибирати так, щоб коли ви надіваєте на дитину, вся голова була закрита саме захистом цим. Тому що коли неконтрольоване падіння назад, саме шолом захистить вас від удару і травми. До основи шолому входять подушечки, щоб не натирати. Також сам шолом складається з пластику та полімерних матеріалів. Також потрібно звернути увагу на защіпку, щоб вона регулюється так, щоб не натирала дитині обличчя і надійно фіксувала шолом. Окрім вище згаданих роликів, не менш популярним засобом для катання є самокат.
Він володіє масою переваг в порівнянні з іншим транспортом, серед яких легкість в управлінні, невелика вага, компактність та швидкість. Але перш ніж йти в магазин, необхідно заздалегідь визначитися, який саме самокат ви плануєте придбати. Існує два основних типи – трюкові і стандартні. Для їзди по місту перший варіант навряд чи знадобиться, так як його не можна складати, а через малий розмір коліщата можна з легкістю застрягнути на дорозі. Самокати для дітей діляться за власною класифікацією на 2, 3 і 4 колісні. Перше – це навчальні самокати для дітей від 3 років. Вони бувають із двома колесами спереді, двома колесами ззаді. Бувають, коли одне колесо ззаді, два колеса спереді. Бувають, коли два колеса ззаді, одне колесо спереді. В дитячих самокатах, які використовуються від 3 років, завжди стоять гальма. Це для того, щоб дитина, навіть коли розігналася, могла легко зупинитися і не травмувати себе і оточуючих. Дитячі самокати витримують вагу до 25 кг. Далі йдуть самокати віком від 3 до 5 років. Вони регулюються по висоті від 60 до 76 см. У них вже йде одне колесо ззаді і одне колесо спереді. Колеса бувають різні, як пластикові, бувають колеса силіконові, так і колеса з легким м'яким пластиком. Це все для того, щоб чим для старшого віку швидше набиралася швидкість і легше все маневрувалося. Далі йдуть самокати, які предназначені вже для підлітків і витримують вагу до 100 кг. В самокатах, які використовують для підлітків, потрібно змащувати колеса, тому що пісок і бруд зменшує властивості і самокат стає погано в керуванні і в нього зменшується швидкість. Катання на роликах і самокатах – найулюбленіший спосіб проведення вільного часу як серед молоді, так і серед дорослих. Головне, що це заняття дуже корисне для організму людини. Катання на цих засобах розвиває м'язи, формує осанку, покращує координаційні можливості. Крім того, розвиваються навики зосереджувати увагу та вміння швидко аналізувати ситуацію, тому не варто відмовляти собі у цьому. Безтурботне катання на роликах чи самокаті може перерости у професійне заняття, яке приноситиме радість, задоволення та самовираження. А з вами була програма «Споживчий кошик». До нових зустрічей!